Більше 20 держпідприємств не підлягають приватизації. Їх перелік сьогодні затвердив уряд. Найбільш відомі серед них – це «Енергоатом», «Укроборонпром», «Київський бронетанковий завод» і так далі. Частково уряд готовий виставити на продаж «Укрпошту», «Укрзалізницю» та «Нафтогаз України». Тобто контрольний пакет акцій підприємств належатиме державі, але половину можна буде продати. Нагадаю, Фонд держмайна оприлюднив перелік підприємств великої приватизації у 2020 році. Перелік залишився актуальним з минулого року, оскільки приватизація так і не почалася. У нас буквально по 2 хвилини є, власне, під тим ракурсом, що ми сьогодні весь час дискутували, тобто як УРСР і Україна. В такому стані, коли ми бачимо, що з іншого боку, зараз модна є думка, що держава не може бути ефективним власником, тобто така лібертаріанська чи ліберальна думка, але при тому всьому ми розуміємо, що коли хтось каже, що я хочу бути інвестором, він може просто банально порізати підприємство на металолом. Слухайте, пане Сергію, ваших 2 хвилини. В нас є стратегічні підприємства, які мають залишатись в державній власності. Це стратегічна безпека і запорука державної безпеки України. Економічної, соціальної. Це створені робочі місця. Але це вся мафія, ці всі тендера, державні закупівлі. Ви ж дивіться, оцей Свинарчуківський «Укроборонпром». До речі, після того, як ввели систему «Прозоро», вона стала більш відкритою, система державних закупівель, але не повністю. І, звісно, ті махінації, які відбуваються з «Укроборонпромом», на них також необхідно ставити хрест. Але, знову ж таки, ми пам'ятаємо той перелік підприємств разом з «Енергоатомом», разом з «Укрпоштою», «Укрзалізницею», разом з «Індаром», разом з іншими стратегічними підприємствами, який був на початку минулого року. І потім цілий рік Юлія Володимирівна, як лідер опозиції, ходила по ефірах, писала відповідні проекти, відповідні заяви робила. І зараз ми бачимо, що хоча б якусь кількість стратегічних підприємств нам вдалося відстояти. І зараз їх немає вже в новому списку переліку підприємств, які підлягають приватизації. Тобто тут є невеличка така, але перемога. Я зараз передам ваших 2 хвилини, але мені здається, що якщо б держава дбала за ті підприємства, які не давали на приватизацію, ті, які завідомо прибуткові, скажімо, «Укрспирт» і тому подібне, то мені здається, це було б більше користь. Але у вас є ваших закони 2 хвилини, будь ласка. Я просто для сравнення скажу. От сьогодні «Укргаз» – це цілком державне підприємство, да? Ну, хорошо, его завтра сделают наполовину негосударственным. Он что, станет работать еще хуже, или сегодня он дает нам прибыль? Может, вот запах будет газу инакший? Ну, вот вопрос об этом, понимаете? Тут же речь идет не в то, а хорошо, мы продаем самый главный свой стратегический ресурс – землю. Секунду. Уже дальше некуда. Який прибуток показав НАК «Нафтогаз України» за 2018 рік? Зараз ще немає інформації за 2019, за 2018. 1 мільярд доларів США. Підприємство, яке нічого не виробляє, тільки транспортує газ. «Газпром» задекларував також за 2018 рік 1 мільярд доларів США. Це прибуткові підприємства. При інших об'ємах. Абсолютно інакших об'ємах. З урахуванням того, що «Газпром» видобуває газ, транспортує газ, має власну мережу автозаправних станцій, газових заправок. Мені здається, просто спекулянт спекулює українським газом. От смотрите, этот спекулянт сюди появился не з групою на танках. Этого спекулянта ми самі поставили. А над спекулянтом поставили других спекулянтов, которые вообще-то не знают даже, где Украина. Они там в Лондоне сидят. Они этому спекулянту назначают наши с вами деньги в качестве зарплаты. Небольшие, правда, 1 миллион в день. Но это наши деньги.